Зараз ми знаходимося на аналогічних дослідженнях по абрикосу, де вивчаються типи насадження абрикоса в порівнянні з вегетативними і насінними підщепами. Тут використовуються в основному підщепи середньорослиця «Дружба» і «Весняне полум'я», і як за контроль взяти насадження на насінні підщепи. З сортами «Мелітопольський ранній» і «Поліський крупноплідний». Насадження посаджене в минулому році. Як бачите, саджанці мають абсолютно різний розвиток. І в цьому році ми будемо що формувати, закладати повноцінний нижній ярус скелетних гілок. Зараз ми знаходимося біля дерева, яке в вигляді має тільки один стовбур і не має ніяких бічних розгалужень. Тому коли ми починаємо формувати крону цих дерев, необхідно що? Відібрати частину штамба, то штамб буде частину стовбура для штамба. Штамб, як правило, не менший для абрикоса, не менше як 50 см. Підчищаємо всі бічні розгалуження на кільце. Даємо 20-25 см на те, щоб утворилася крона, і проводимо вкорочування стовбура. Значить, це буде, якщо взяти від рівня поверхні ґрунту, це десь на висоті 75-80 см. Слідуючий розглянемо варіант, коли після того, як було проведене вкорочування пагана, утворилося у нас, коли ми маємо вже на саджанці дві скелетні гілки. Тобто гілки відходять приблизно десь під кутом 45 градусів, але дві гілки – це недостатньо для того, щоб утворився для закладки нижнього ярусу скелетних гілок. Тому в даному випадку ці дві бічні гілки ми вкоротимо до 20-25 см від стовбура на наружну бруньку одну і другу. Так, і центральний провідник на сантиметрів 10-15 вище. Для того, щоб сформувати ще додаткову кількість паганів, які потім ми залишимо на формування скелетних гілок. Поки в нас ми не закладемо повноцінний нижній ярус із 4-5 гілочок, ми не будемо і не маємо права закладати гілки в вищих ярусах. У даному випадку ззаді в нас дерево, яке має достатню кількість гілок, з яких нам необхідно вибрати певний з них для закладання повноцінного нижнього яруса. Як ми бачимо, тут біля 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 гілок і центральний провідник. Тому ми вибираємо штамп. Сантиметр мінімум 50 для абрикоса. Так, ну тут він є у нас, тому що тут ще снігу сантиметрів 30. І відбираємо гілки, які відходять від стовбура рівномірно по всьому периметру крони. Відбираємо ті гілки, які мають більш пологі, більш тупі кути відходження, тобто в межах 45-60 градусів. Інші гілочки, які знаходяться над ними, під більш гострими кутами ми що викидаємо, вирізаємо на кільце. Так. Залишається в нас 1, 2, 3, 4, 5. Дивимося, можливо, ця краще буде, а ні, то цю викинемо. Зараз подивимося, який штамб, щоб у нас не низькі штамби, тому що при низьких штамбах у виробництві скелетні гілки будуть пошкоджуватися механізмами. На присадибній ділянці взагалі можна дерева формувати навіть без штамбів. Тому на скелетну гілку ми залишимо цю. Потім саму нижню беремо з них. Сама нижня ця і вкорочуємо, що на відстані 60 см від основи цієї гілки. Для того, щоб в даній зоні закласти 2-3 гілки вищого порядку. І проходимо на її рівні, вкорочуємо всі остальні гілочки на наружну бруньку.
ця гілка більш полога, тому вона буде довше. І центральний провідник тоді, якщо в нас повноцінний нижній ярус, то на відстані 25-30 см вище, десь отак. О, все. Оце в нас повноцінне дерево з повноцінним нижнім ярусом складних гілок. Наслідуючи, в цьому році в нас тут відростуть з цих гілочок самі верхні бруньки, відросте пагін подовження центрального провідника, один-два конкуренти під гострими кутами, ну і ще кілька гілок під більш пологими кутами, з яких ми можемо що відібрати гілки для дальнішого формування другого ярусу скалатних гілок. Що тут, які можна застосувати прийоми? Застосовується для того, щоб уникнути відростання конкурентів. Так, ми залишаємо верхню бруньку і при пробудженні одної або дві бруньочки нижче верхівкової бруньки, при відростанні паганів довжиною 5-7 см, ми їх що? Ми їх можемо або ошмигнути, щоб визвати більш активний ріст гілочок більш нижчих, які розміщуються по стовбуру з більш пологими кутами, або ці гілки надати їм горизонтальне положення, коли вони досягнуть 10-15 см, при допомозі там прищіпок, чи прищіпок, які будуть спрямовувати ці гілки до більш горизонтального положення, тобто десь до градусів 60-70. Далі абрикос, як і ряд інших кісточкових культур, для нього характерно дуже активний ріст у молодому віці, тобто в перших 3-4 роки, період формування. Тому цю особливість можна використати, застосовуючи так називаємо літні формуючі обрізування. Оце, що ми тільки що провели з вами, отаке вкорочування гілок весною, його можна було провести у першій декаді червня місяця, скажімо так, коли от гілки досягнуть довжини 80-90 см і вкоротити їх, так само провести їх укорочування на наружну бруньку, щоб за один вегетаційний період закласти і пагін подовження скелетної гілки, і гілки вищого порядку. Для чого? Для того, щоб забезпечити таке високий ефект від літнього формуючого обрізування, необхідно, що забезпечити високий агротехнічний фон при вирощуванні цих насаджень. Тобто додатково провести підживлення дерев, а також при наявності системи зрошування провести черговий вегетаційний полив дерев. Все, дякую за увагу.